Любі жінки, вітаю вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Хочу побажати вам підтримки та розуміння від колег-чоловіків, здоров'я, радості, кохання та всього найкращого. З 8 березня! Любі жінки, хочу вас привітати з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Та в цей день побажати вам щастя, здоров'я, кар'єрного росту, а також, щоб ви завжди залишались такими жіночими та щасливими. З 8 березня! Любі жінки, вітаю зі святом весни і бажаю вам, щоб у вас завжди був привід для щирої посмішки. Любі жінки, з 8 березня вас!